Микола Гриценко, позивний Одеса, офіцер секції оперативного планування батальйону Сили Свободи, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Миколо, я вас вітаю. Пане Миколо, як нас чути? Пане Миколо. На жаль, зараз зв'язок поганий. Ми повернемося до розмови з паном Миколою. Він зараз намагається доєднатися знову до нашого ефіру. Пане Миколо, як нас чути? Я добре вас чую. Ви як мене? Ми теж вас чуємо. Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності? Яка активність ворога від початку цієї доби? На початку цієї доби ворог показує себе доволі активно. Дуже часто застосовує свою артилерію, реактивні засоби, реактивні системи залпового вогню, смерчі, урагани, санцепьоки. Також фіксували застосування авіації сьогодні на нашому напрямку. За останню добу в загальному його вогневий вплив доволі збільшився. Дуже велика активність дронів, таких як FPV, дронів зі скидами. А, пане Микола, Росія відводить підрозділи однієї з дивізій східнішого часового ярусу. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Я думаю, це, якщо я не помиляюсь, 98-ма повітряно-десантна дивізія, вони її відводять. Цей підрозділ у них трохи зазнав втрат. Але, я думаю, вони відведуть буквально місяць, і ми знову побачимо цю дивізію десь на інших напрямках. Бо ресурсу їм вистачає. Набрати нову кількість людей, для них ніякої складності немає, техніки їм вистачає. Трохи зазнав втрат чи суттєвих втрат? Тут дуже важливо, якщо вони відводять свої сили. На жаль, на тому напрямку не було. І скільки військовослужбовців з цієї дивізії поклали в нашу землю, я не можу сказати точно. А як часто вони підтягують резерви? Що вам відомо про це? Регулярно. На нашому напрямку постійно немає такого, щоб ми створили якоїсь великої сірої зони. Якщо ми вибиваємо противника з однієї позиції, то буквально проходить година-дві, вони підтягують туди нових людей. Якщо їхня група логістики умовно пересувалась там по якісь ділянки, ми їх вразили скидом або там дронами FPV, то через годину вже йде нова група. Пане Микола, ворог останніми днями активізувався в районі Сіверська. Як вони зараз діють біля цього населеного пункту? Чи намагаються взяти його в оточення? Не останніми днями, доволі за останній місяць вони збільшили свої спроби в штурмових діях на цьому напрямку. Рухаються вони на такі населені пункти, як Виємка, як Роздолі. Пане Микола, як нас чути? Пане Миколо, обривається зв'язок. Скажіть, будь ласка, як нас чути? Я вас чую, як ви мене чуєте? Ми чуємо, продовжуйте, будь ласка. В якому напрямку рухається, намагається рухатися ворог? Населені пункти Виємка, Білогорівка, Сіверськ. До Сіверська вони намагаються піти з не в лоб, з боків, заходять до таких населених пунктів, як Виємка, Роздолівка і Білогорівка. Намагаються, точніше, заходити. Але ми бачимо по їхнім новинам, що вони вже святкують, вони вже пишуть, що взяли ці населені пункти, але насправді ні, вони під нашим контролем, і їхні спроби неуспішні. Зазнають дуже багато втрат, тільки на під'їздах. А які сили ворог кидає на взяття Сіверська? Зараз діє 7-ї і 6-ї мотострілковою бригадою. Її також їх доповнюють такі підрозділи територіальної оборони Луганської, Донецької народних республік, підрозділи штормів. І по цим підрозділам вони закривають втрати, і в основному цими підрозділами і штурмують.
Дякую вам дуже, пане Микола, за цю розмову. Не дивлячись на поганий зв'язок, все-таки ви змогли доєднатися до нашого ефіру. Дякую вам дуже за ваші відповіді. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Микола Гриценко з позивним «Одеса», офіцер секції оперативного планування батальйону «Сила свободи».